Банальна ситуація, встановили стелю, заїхали меблярі, монтували шафу, пошкодили полотно. Заміна коштує грошей або встановлення потрібно якихось дифузорів в цьому місці. Ми пропонуємо для своїх клієнтів рік безумовної гарантії. Перший рік після встановлення стелі, щоб не трапилось затоплення, пошкодження механічними меблярами чи самостійно, ми все виправимо безкоштовно. А ви, в свою чергу, можете виставити рахунок винуватцям ваших пригод і отримати компенсацію.